Амікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз з нами на зв'язку політолог Ігор Рейтерович. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку. Ну, напередодні дуже багато людей пораділи, що Верховна Рада таки ухвалила в цілому законопроект про заборону діяльності на території України релігійних організацій, зокрема пов'язаних з державою-агресоркою. От так воно правильно формулюється. Ясно, що ніхто би не написав про в назві закону про заборону російської церкви, хоча, в принципі, тут і так можна здогадатися, але є уже і критика цього законопроекту, тому що, що перша така, знаєте, критична крапелька полягає в тому, що тепер 9 місяців для того, щоб визначитися кожній релігійній громаді на папері релігійних громад, тобто парафій, церков, інших отаких штук в Україні приблизно 12 тисяч. Значить, в реальності, як пишуть деякі релігієзнавці, там 8-9 тисяч отаких церковних, нібито автономних громад. І по кожній з них треба буде ухвалювати рішення, а у Державної служби з етнополітики та свободи совісті в штаті є рівно один юрист. Відповідно, суди за участі цієї Державної служби з етнополітики, якщо судитися з 12 тисячами, то це 12 тисяч судів, в кожному по декілька засідань, а є ще апеляції, касації, і Верховний суд, Європейський суд з прав людини. Ну і є вже підозра, що ухвалили таке, що зрештою працюватиме мінімум роки. Що ви думаєте про таку обережність, чи я не знаю, про такий прогноз, що, шановні, швидкого рішення тут не буде? Ця обережність, вона пов'язана якраз от з тим судом, який ви згадали, Європейський суд з прав людини, оскільки ми ж розуміємо, що представники певних громад, далеко, до речі, не всіх, вони можуть пробувати оскаржувати це рішення, силаючись там на відповідні статті Конституції, які вони, до речі, дуже вибірково цитують в якості захисту діяльності УПЦ МП, коли там говорять про свободу совісті, наприклад, там можливість вільно відправляти культ і так далі. Вони чомусь забувають про другий абзац статті 35 Конституції України, де написано, що насправді та на це можуть бути накладені певні обмеження, якщо діяльність таких організацій суперечить там громадському порядку, зачіпає, до речі, права і інтереси інших людей, взагалі носить такий деякою мірою деструктивний характер. Оскільки це питання зараз національної безпеки, то навіть з точки зору там дотримання ключових законів в Україні особливо питань немає, що дійсно не відміняє при цьому якоїсь юридичної судової там процедури, яка може процес затягнути. Але я думаю, що буде тут два таких моменти. Перший момент, кількість цих юристів, вона розшириться. І, власне, ця служба, вона буде мати більше можливостей і більше потенціалу для того, щоб достатньо оперативно розглядати ті чи інші справи. Це раз. А по-друге, буде ж природний процес. Якась значна частина цих громад, розуміючи, що будь-яку перспективу втратило співробітництво, приховане чи якесь там інше, власне, з Російською православною церквою, вони самі зроблять вибір на користь якогось іншого варіанту свого розвитку. Буде це приєднання до Православної церкви України, чи буде це якась офіційна заява, там розрив зв'язків і так далі, ми побачимо. Але щонайменше, за різними підрахунками, щонайменше третина приходів УПЦ МП, це ті, які дійсно хочуть справжньої незалежності від Російської православної церкви, і які цілком нормально дивляться на об'єднавчі процеси, які тривають, наприклад, в українському православ'ї. Тому не виключно, що якась значна частина, вона просто в природний спосіб виконає умови цього закону, і їм не треба буде судитися просто через те, що вони змінять свою юрисдикцію, зроблячи це через інші процедури, і таким чином до них якихось там жодних питань не буде. Хоча, звичайно, шлях буде достатньо тернистий, шлях буде достатньо тривалий, але тут головне якийсь прецедент, коли буде винесено перше рішення,
рішення стосовно там зв'язків якоїсь громади, якогось приходу, власне, з Російською православною церквою, воно буде доведено до логічного завершення. Я думаю, далі воно піде легше. Тому процес хоч і розтягнеться на якийсь певний час, але він буде тоді мінімально вразливим з точки зору дотримання основних законів, які є на сьогоднішній день в Україні, які є, власне, в Європейському Союзі, тому що ми ж розуміємо, що маніпуляції з цього приводу будуть, і ми вже певні такі заяви щодо цих маніпуляцій ще вчора чули, коли там представники ОПЦМП там знову почали доводити, що вони насправді ні з якою Росією не пов'язані, і оголосили там про якісь там розірвання своїх зв'язків. Ну, щоправда, документи свідчать про інше, тому їм, як мінімум, юридичної точки зору прийдеться це виправляти. Добре, ну і про перехід до Православної Церкви України, власне, майор Збройних Сил України, релігієзнавець, богослов і філософ, власне, за освітами Віктор Трегубов напередодні доволі розлогий текст написав, що з точки зору переходу до Православної Церкви України хтось неодмінно перейде, але ну це не буде обвальний перехід усіх тисяч парафій, тому що уявіть собі, що ви 30 років, ви, ну це типу ті, які якраз священники і єпископи Московського патріархату, 30 років розповідали слухачам зі сцени, що отой пан падло, а потім вам на ту ж сцену казати, що тут вийшла ошибочка, людям таке важко. Ну от він написав це не дуже, не схожим на релігієзнавчий текст, але ну вони ж справді розказували, що Православна Церква України розкольники, самосвяти, у них немає благодаті, там ще якусь маячню розказували, просто, ну просто тому, що не хотіли визнавати і думали, що якось пропетляють. Тепер їм от піти на примирення, на діалог, оце їм найважче, тому що їм доведеться вибачатися перед своїми парафіянами. От в цьому найбільша, власне, пастка, в яку себе загнали самі церковники Московського патріархату. Ну, безумовно, це проблема, вона такого ментального, етичного, скажімо, характеру. Але я думаю, будуть там серед них і священники, які ці помилки зможуть визнати. Плюс, давайте не будемо забувати про рух знизу. Для багатьох прихожан це рішення, воно є важливим, оскільки громада ж приймає фінально, да, до кого приєднуватися і в якій церкві бути. І, наприклад, якщо позиція там священників не буде співпадати після прийняття цього закону з позицією громади, ну, громада вчинить так, як вона вважає за потрібне, і просто потім обере собі або отримає собі нового священника, який буде представляти вже власну іншу церкву. У нас, до речі, переходи, які відбувалися і до цього, від ОПЦМП до Православної Церкви України, вони в більшості випадків, не в усіх, але в більшості випадків, були якраз з ініціативою громад. Тобто люди самі приймали рішення, що ми переходимо, священник або визнавав, або не визнавав, той, хто визнавав, залишався, хто не визнавав, ну, їхав собі в якесь інше місце, там з'являвся власне інший представник церкви. От мені здається, що все ж таки цей закон трошки цей процес пришвидшить, звичайно, когось дійсно обувало тут не буде, бо будуть ще придивляти, будуть дивитися взагалі, що це за закон, як він діє, і ці 9 головне, як воно... діє СБУ, тому що насправді єдине, що розказують зараз, як позитивний момент, що якщо СБУ активізується, а уже ж справ проти священників і єпископів Московського патріархату доволі багато, і за колаборантство, і за державну зраду, і за наведення якихось російських ракет, і за вихваляння та виправдання російського міра, що можливо тут на СБУ варто зробити ставку, щоб вони трошечки активніше розслідували справи про таких ієрархів чи там просто священників. От тоді воно в комплексі зможе запрацювати. Ви поділяєте цю тезу? Так, безумовно. Ну, тут заради справедливості СБУ працює, і працює достатньо активно. Тобто, зрозуміло, що в них також, як це не парадоксально, деякою мірою обмежені ресурси. Тобто, іноді їм приходиться обирати, на чому зосереджуватися, да, які справи для них є там більш пріоритетними, або, грубо кажучи, на які справи вони можуть кинути більше людей. Але навіть якщо в такому темпі це буде відбуватися, як сьогодні, і причому в першу чергу це буде спрямовано проти ну тих людей, які займають якісь керівні посади і виступають там координаторами, організаторами, тому що це ж мережа. Дуже часто там, коли мова йде про якихось, ну, власне, священників на місцях, вони, звичайно, повинні понести покарання, якщо вони порушують закон, але ж найпростіше питання, яке виникає, а вони діяли взагалі за погодженням чи непогодженням свого керівництва. Тут дійсно фактор СБУ, він є
важливий, і я думаю, що темпи, принаймні ті, які були до сьогоднішнього дня, вони точно не будуть скорочуватися, оскільки я ще раз підкреслю, це питання національної безпеки. І тут немає нічого такого екстраординарного і немає приводу для якихось звинувачень, наприклад, України в якихось там гоніннях, оскільки до цього такі звинувачення особливо і не звучали з боку наших партнерів, крім кількох там спроб, але відверто маніпулятивних і політиків переважно маргінального такого штибу. Я думаю, що і надалі така політика впровадить. І тому в найближчі, як мінімум, рік ми повинні вже будемо побачити картинку, дійсно, хто куди переходить і з ким або в якому статусі залишаться ті представники цієї ОПЦ МП, які і ні до кого не приєднаються, але все ж таки визначаться для себе, що з Москвою дійсно треба фінально якось розривати відносини. Оце от цікава буде історія, але це вже історія більше зі сфери релігії, і вона буде там підпадати під дію інших законів, вони будуть вже самі шукати для себе якогось виходу з цієї ситуації. Добре, давайте тепер до цікавих подій на Курщині, а може ширше навіть у Російській Федерації. Міністерство оборони цієї країни закликало готуватися до багатомісячних боїв за Курську область. Абтій Алаудінов, це командир спецназу «Ахмат», дав інтерв'ю якомусь китайському блогеру, він обіцяє, що і вся СВО закінчиться десь до жовтня, може там за 2-3 місяці. І, значить, Курську область вони відновлять контроль за 2-3 місяці. До цього самого Абтія Лаудінова було вже кілька таких цікавих відеозвернень на Росії. Спочатку блогер, військовий блогер, який Воєнкор 13-й, написав, що ти не розказуй, яких саме строковиків треба посилати на війну. Давайте спочатку почнеш 18-літніх чеченців відправляти на війну в Курську область звільняти. І друга частина – це якісь російські прикордонники, які, правда, показали, точніше, побоялися показати обличчя, теж назвали його неприємними словами. І оця історія, що вони стихійне лихо, там же ж надзвичайна ситуація, да? Режим контртерористичної операції, але він чомусь територіально розширюється не на користь Російської Федерації. І оце таке прийняття, визнання, що це буде не 2-3 тижні, а уже там 2-3 місяці. Що ви про це думаєте? Це визнання десь реальності, і все ж таки спочатку він наговорив різної дурні, йому поприлітало з різних сторін, він тепер трохи виправився. Але це не відміняє того факту, що все, що роблять поки представники його загонів, це в основному записують якісь відео, де вони десь в лісі по комусь там стріляють, але по кому не сильно зрозуміло. Що ріки розстрелюють залізничні? І, до речі, в них дуже-дуже добре вдається, отут є певна подібність до наших Збройних сил, їм дуже добре теж вдається вбрати полон російських солдатів і записувати з ними якісь відео з вибаченням. Це вони вміють робити. Але насправді показова історія, яка показує про внутрішні дуже серйозні тертя, які є на сьогоднішній день. І от операція Збройних сил України на Курщині, вона якраз всі ці проблеми дуже сильно підсвітила, актуалізувала. І вони от виплескуються, вони вже випадають навіть за рамки якогось там управління з боку в тому числі і центральної влади. Тобто видно, що система поступово починає йти в рознос, як кажуть на Росії. І як це зупинити? Це питання відкрите. Для нас, звичайно, це дуже добрий знак. Чому? Тому що він показує, що ніякого єднання, ніякого «вставай, страна огромна», бо були там якісь побоювання. Вони повинні були висловлені на всякий випадок. Чи отака операція, власне, на території Росії не призведе до якоїсь там суспільної мобілізації. Нічого подібного. Ми побачили зовсім зворотній ефект. І мені здається, що це та історія, яка реально шокувала російське керівництво і конкретно Путіна. Тому що сподівання були, мабуть, на одне. Вони ж стільки років вкладали гроші цю пропаганду, а потім виявилося, що нічого такого на ділі немає. Воно так не працює. Воно працює тільки через 2 мільйони рублів чи там 1,5 мільйона рублів. Видають тому, хто підписує контракт. Але тепер уже ж там ще історія, що вже дуже багато людей помічає, що ті, хто воюють у Курській області, отримують в 5, в 10, в 20 разів, по різних просто статтях, виплат менше, ніж ті, хто воюють на території України. І тепер у них таке стоп, а де бабло? Така ж теж історія є.
Це, до речі, дуже важлива історія, її треба усіляко підсвічувати, тому що виходить так, що вони створюють знов-таки якісь нерівні умови для тих, хто відправляється на війну з Україною. І отой дуже неформальний, дуже такий хиткий суспільний договір, який існував практично з початку широкомасштабного вторгнення, про те, що строковиків по мінімуму десь там використовують, він тепер порушений. І російська влада знову-таки не знає, що з цим робити. За тих повідомлень, що ми маємо, причому ці повідомлення значною мірою від так званих російських воєнкорів, строковиків, як перекидали, так масово туди і перекидають. Вони, в принципі, вже зрозуміли, і це добра історія, що в них є прекрасний спосіб уникнути всього цього, швиденько здатися в полон. Да, і потім спокійно собі чекати на обмін, дивитися телевізор, там читати книжки і власне записувати якісь звернення там до своїх рідних, що швидше нас обміняйте. Так що в цьому контексті 2-3 місяці це якісь вологі фантазії Лаужнінова, да, про те, що треба ж якийсь сигнал передати росіянам, що ми тут все контролюємо, не хвилюйтеся. Але з іншого боку, якщо так подивитися, багато що зараз на Росії робиться, щоб взагалі тему Курської цієї області вивести на узбіччя взагалі інформаційного простору і дуже дозовано почати подавати інформацію. Тому що там немає гарних новин, і відповідно вони йдуть тоді шляхом, що як стихійне лихо, воно само собою якось там вирішиться, але давайте готуватися до того, що вирішуватися це буде достатньо довго. Тобто це як пожежа, яка триває вже четверту добу у Ростовській області, вони там уже і десятками є поранені, і вже понад 6 сотень особового складу намагаються загасити цю пожежу. Хай займаються тими справами. В цей час, коли вони займаються ліквідацією пожеж на своїй території, вони не лізуть на нашу територію. І ще одна така резонансна історія. Wall Street Journal написав уже черговий матеріал про нібито слід якихось громадян України за підривом північних потоків. Так от, в свіжому матеріалі сказано, що влада Польщі підвісила запит німецьких правоохоронних органів на арешт українця, якого підозрювали у підриві нафтопроводів, щоби той зміг виїхати до України. І далі вони навіть наводять історію про те, що поляки відмовились виконувати ордер, забезпечувати виконання ордер на арешт. Більше того, один неназваний, правда, високопосадовець у приватній розмові сказав німецькому колезі, що будь-якого підозрюваного, який міг зіграти роль у руйнуванні нафтопроводів, слід було би нагородити медаллю, а не заарештовувати. І, до речі, 2 дні тому Том Купер, австрійський військовий оглядач, написав дослівно: у мене немає взагалі інформації про те, а що там було в реальності. Але якщо припустити, що ця інформація правильна і атакувала трубопровід, слід сказати, що трубопровід став одразу законною ціллю війни для України, як тільки вторглася Росія в 14-му році, а Німеччина, власне, в усьому і винна. Крапка. Отака історія для мене дивна. Дивна історія, що вони взагалі цю тему якби полощують, і постійно витягують її в інформаційний простір. Але мені здається, це вже просто, відбувається за певною інерцією. Крапка не поставлена, треба ж прийняти якесь рішення. І оці різні теорії, в тому числі конспірологічного характеру, вони з'являються. Але що от показово, насправді та громадська думка, значною мірою, експертна думка, вона однозначно не те, що там на боці України, тому що немає жодних доказів, що Україна до цього причетна. А скоріше на боці того, що німці самі дуже глибоко запустили росіян і в свою політику, і в свою енергетику, а цього робити було не варто. Дуже дякую за розмову, дуже дякую за те, що підключилися до нашого ефіру. Політолог Ігор Рейтерович був з нами на зв'язку. Шановні, коротка пауза, новини і продовжимо. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.